виколеними очима і залізом ключиці. Жити далі потрібна погома причина. Вона говорить йому, дивлячись за стиглі очниці, не хвилюйся. Тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити – просто погода. А він відчуває, що в тілі його забагато метал. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. Він заходить в сльозу, торкнувши мертвим по віку, і каже: «Ти розкажи мені, чого я не бачу? З чого зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятимешся з моїми снами? Ти не бачиш, – говорить вона, – як нам бракує удачі? Як перто протоптують стежку ранкові трамваї? А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив? Як забувають про тих, кого вже немає? Я зможу, – говорить вона, – бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу – зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снились ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його дихання і руками, будь голосом його, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж, як люди. Будь продовження його збитих пальців. Будь закінчення його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.